Спалах африканської чуми свиней на Дніпропетровщині. У селі, де знайшли вірус, оголосили карантин, а хворе поголів'я знищують. Деталі з'ясовувала Олена Мендалюк. Першою на африканську чуму занедужила худоба Віктора. Чоловік із журналістами говорить неохоче, у нього померло понад 10 свиней. Ще толком нічого не ясно, сільсовіт буде все рішати. Воно вже надоїло це все. Ніхто вже всі їздять, а воно без толку це все. На вулиці Українській, де живе Віктор, африканську чуму виявили ще в кількох дворах. Хвору худобу фахівці Держспоживслужби знищували прямо на подвір'ях господарів, кажуть місцеві. Вони не вивозили, десь вони тут їх закапували, палили, мабуть. Це страшно, це ж вірус. Люди пострадають так само багато, усіх тут всі, ну, це село. Усі держать свиней. З трьох чи чотирьох дворів палили, там по 20, по 15, по 10 голов, отак десь. Нині в селі карантин, на в'їзді облаштували так званий блокпост. Тут цілодобово чергує ветеринар та поліція, стежать, щоб з карантинної зони люди не вивозили свиней. Так борються з поширенням чуми. Якщо тварина заболіла, свиня, то 98-100% літальний ісход. Немає ні ліків проти неї поки, ні вакцини. І це ж цією метою такі і заходи, щоб не було розповсюдження. Карантин оголосили на 45 днів. Наразі ж у селі й далі обстежують господарства, що стало джерелом небезпечної недуги, поки що невідомо. Фахівці не виключають, що африканську чуму в село могли принести дикі кабани. Мігрує дикий кабан, він теж може бути больний. І, на жаль, ви бачили сьогодні, що доповідає керівник Держлісгоспу. Відстріляти санітарно ми сьогодні не маємо права, тому що керівники, які потрібно було забезпечити це все, не забезпечили погодження з відповідними структурами в місті Києві. За 4 дні нових випадків африканської чуми у свиней фахівці не виявили. Олена Мендалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.